Нарешті порахували остаточні цифри з Центрвиборчкому за даними електронних протоколів. Зоряні війни – сучасна версія. Франція розроблятиме лазери для боротьби із супутниками. Екологічний конструктор для дорослих. Корк-хаус – новинка архітектурного дизайну. А тепер про все докладно. Я Олександр Просяник. Добрий день. Українській стороні із третьої спроби вдалося обстежити міст поблизу Станиці Луганської. Під час його інспектування з обох боків чергували представники ОБСЄ. Про вдалу операцію повідомили у райдержадміністрації і оприлюднили відповідне відео. Фахівці зробили заміри, за ними мають створити проєкт реконструкції. Нагадаю, два дні тому представники незаконних збройних формувань не допустили українських фахівців до обстеження мосту. На Донеччині відновлюють будинки, пошкоджені під час ворожих обстрілів. Рятувальники латають і заново покривають дахи, склять вікна та реконструюють простінки. Зараз ремонтні роботи тривають у Лебединському, Бердянському, Гранітному, а також у містах Мар'їнка і Красногорівка. Ці населені пункти розташовані дуже близько до лінії зіткнення. Уже відновили понад 1000 приватних помешкань. Команду затриманого російського танкера «Нейма», який блокував українські військові кораблі у Керченській протоці, відпустили додому. В СБУ пояснили, під час слідчих дій з'ясували, що цей екіпаж не порушував норм морського права та законів України. Водночас саме судно залишиться в Ізмаїльському порту. Нагадаю, напередодні СБУ спільно з військовою прокуратурою затримали російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, він брав участь у блокуванні українських військових кораблів у Керченській протоці у листопаді 18-го. Власник судна, щоб приховати причетність до злочину, перейменував його на «Ніка Спіріт». 100%. Центральна виборча комісія опрацювала всі електронні протоколи на позачергових виборах до Верховної Ради. Тож до парламенту проходять 5 партій. Перша – «Слуга народу» – понад 43% голосів. Друга – «Опозиційна платформа «За життя». За неї проголосували більше як 13% виборців. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». В обох трохи більше 8%. І останньою проходить партія «Голос». Її підтримали майже 6% громадян. Решта політсил не набрали 5% необхідних, щоб потрапити до Верховної Ради. Нагадаю, офіційні результати виборів ЦВК зможе оголосити лише після опрацювання усіх протоколів із мокрими печатками. На це у комісії є час до 5 серпня. Справа проти Дмитра Фірташа у Сполучених Штатах розвалюється. Про це заявив журналіст-розслідувач Джон Соломон після того, як докладно вивчив усі деталі. За його словами, докази, що їх ФБР надало австрійській стороні, розсипаються на очах. Два ключові свідки, показання яких надав американський Мін'юст, відмовляються від своїх свідчень. Кажуть, не можуть підтвердити цих слів, адже свідчили 2012 року під тиском. Департамент юстиції погрожував їм депортацією чи тим, що вони не зможуть повернутися додому. А щодо документа, який лежить в основі справи про екстрадицію пана Фірташа до США, та який американський уряд надіслав в австрійський суд, то я дізнався, що він взагалі не належить компанії пана Фірташа. Його склала консалтингова компанія «Маккензі», і це були гіпотетичні міркування, як вести бізнес в Україні, але вони не стосувалися справи, і «Маккензі» сама про це зараз каже. Масштабну пожежу локалізували рятувальники на Чернігівщині. Зайнялася будівля складу на Ніжинському жиркомбінаті. Полум'я охопило понад 400 квадратних метрів. Пожежу ліквідували сьогодні близько 2-ї ночі. На допомогу залучили вертоліт. Постраждалих немає. Без дозволів і з неоформленими працівниками. Так, на Закарпатті службовці лісництва заготовляли і продавали деревину. Реалізовували необлікований кругляк місцевим деревопереробним господарством. На територіях державних підприємств працівники СБУ виявили велику кількість незадокументованого круглого лісу і устаткування. Одному з організаторів схеми оголошено про підозру. На оборудці посадовці лісництва заробили понад 300 тисяч гривень. Нелюдська жорстокість. Уже четвертий день 17-річний Богдан Тимошенко не може оговтатися від тяжких побоїв. У ніч проти понеділка невідомі зламали хлопцеві обидві руки і щелепу в 4 місцях. Це сталося у Смілі, неподалік Богданового будинку. Від важких травм юнак не зміг самотужки дійти додому. Його лише в досвіда знайшли перехожі.
Вже четвертий день Олена ні на секунду не відходить від ліжка свого молодшого сина. Саме таким вона його побачила на ранок понеділка, коли Богдана знайшли перехожі біля гаражів поблизу власного будинку. Напередодні ввечері хлопець проводжав дівчину, але додому не повернувся. Батьки юнака були в селі, їх сповістили телефоном. Його знайшли дівчата, що його знайомі і направили в районну лікарню. Побитого він лежав з вечора там. Цілу ніч. І оце дуже велика потеря крові була. А коло дому його знайшли, геть рядом коло дому. Хто і де його побив, хлопець не пам'ятає. У нього часткова амнезія. У Смілянській районній лікарні Богданові надали першу медичну допомогу. Та через тяжкий стан перевели до обласної лікарні Черкас. У юнака численні переломи щелепи, вибиті зуби, струс головного мозку та зламані обидві руки. Видно, що тут є перелом нижньої щелепи, один проміжний уламок. Завідувач відділення шокований. Каже, подібні травми він бачив тільки після ДТП чи падінь з висоти. Але лікар впевнений, Богдана побили і доволі професійно. Це якась макроенергетична травма. Тобто травмуюча сила була прикладена значна. І одномоментна для того, щоб на обличчі ви побачите, в нього таких пошкоджень ніяких тканин якби немає. Хто це зробив, зараз намагається встановити поліція. Заяву про побиття Богдана правоохоронці прийняли ще у понеділок. Щоправда, слідчий поки що від розголосу утримується. Він не надав, тому що він процесуально незалежна особа. Він має на це абсолютно законне право. Він може надати дозвіл, може надати, нічого не пояснюючи. Він не зобов'язаний це пояснити. Батьки Богдана моляться за його одужання. Юнакові вже провели кілька складних операцій. І наразі його збираються переводити в Київ, де оперуватимуть знову, щоб відновити нижню щелепу. Родина в хлопця не заможна, а лікування триватиме щонайменше рік. Тому рідні Богдана благають про допомогу усіх небайдужих. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Богданові одужати маєте змогу і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». У столиці запрацювали евакуатори. Авто, припарковані з порушеннями, ризикують опинитися на штрафмайданчику. Чи допоможе це звільнити місто від заторів? Дізнавалася Ольга Клюєва. Я Ніна Русо. Чому я должен нести штраф? Ці слова інспектори з паркування чують чи не найчастіше. За багато років безкарних порушень дотримуватись правил парковки українці просто відвикли. Люди звикли до хаосу на дорогах, звикли паркуватися, де їм здумається, менше ходити пішки, тому такі ситуації виникають кожного дня. 2, 3, 5 на день. Дехто просто каже, спочатку зробити паркувальні місця. Дехто каже, я звик тут стояти, всі стоять і я хочу. Я не хочу ходити пішки, чому я повинен йти 500 метрів, якщо я можу зупинитися і одразу піти до магазину. Разом з інспекторами з паркування у середмісті з'явилась і важка артилерія – евакуатори. За добу з центру Києва на штрафмайданчик відвозять до 20 автівок порушників, які припарковані прямісінько під знаком заборони. Тепер за таку розкіш доведеться сплатити чималі гроші. 1500 гривень мінімум. Це залежить від кількості днів, скільки автівка проведе на шахмайданчику. Перша доба 144 гривні, кожен наступний день 120 гривень. А поки що ми не отримали ні одного звернення щодо скасування, якісь звернення або оскарження. Багато часу і грошей тепер доведеться потратити власникові цього авто, яке простояло на смузі громадського транспорту 5 годин, а водій так і не з'явився. Інспектори кажуть, що евакуатори – найкращі вихователі водіїв. Лише за 3 тижні роботи залишених у недозволених місцях автівок стало менше. І це суттєво полегшує рух транспорту в години пік. Дуже багато тут автомобілів було напарковано, ми їх всі оштрафували, деякі евакуювали. І приблизно до вечора ми цю смугу вже звільняємо, щоб у годину пік тут міг вільно рухатись громадський транспорт. Щоправда, самою лише евакуацією автівок проблему заторів не вирішити. Адже в центрі Києва критично не вистачає легальних місць для паркування. Саме цим найчастіше водії і виправдовують порушення правил парковки. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер.
Зоозахисники опублікували в соцмережах відео про те, як утримують собак в одному з українських університетів. Стверджують, над тваринами там ставлять експерименти. Публікація викликала неабиякий резонанс. Чи справді собаки були у таких умовах? Та чи мали право науковці їх використовувати в своїх дослідах, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Ці кадри відзняла зооактивістка у Білоцерківському аграрному університеті в одному з приміщень ветеринарного факультету. Побачили, що в одній з кімнат, вікна якої майже повністю були закриті фанерою, знаходилось на той момент 5 собак. Приміщення, де, по-перше, порушені всі норми санітарні, де дуже їдкий запах випорожнень. Жінка стверджує, собак використовували для експериментів. Щоб з'ясувати ситуацію, вирушаємо в університет. Нашу знімальну групу зустріла ціла делегація. Передусім провели екскурсію закладом. Декан розповідає, багато приміщень зараз на реконструкції і додає, тут дотримуються європейських стандартів. Ми знаходимося зараз в новоствореній навчально-науковій лабораторії з молекулярної діагностики. Ця лабораторія була обладнана за кошти Європейського Союзу, за кошти цього гранту. Нарешті підходимо до приміщення, де утримували 4 лапих. Зустрічаємо одного з тих собак. Виявляється, вони дійсно були частиною експерименту, для якого один з аспірантів просто використав безпритульних тварин з території університету. Аспіранту треба було кров від клінічно здорових тварин, яких не поступають в клініки, для того, щоб визначити показники, біохімічні маркери кісткового метаболізму. Він кілька разів зняв ніг забор крові. Протоколи експериментів побачити наразі неможливо. Усі у відпустках, пояснює керівництво. Та чи є дозвіл на відлов тварин, не знають. У нас є окрема частина в законі про жорстокі поводження з тваринами, яка регламентує сам процес відлову, і мають бути якісь документи від Держпродспоживслужби або від міської ради, на основі яких взагалі був здійснений даний вилов, для чого були виловлені тварини, яка їх подальша судьба. Просто відловили тварин, просто посадили в кімнату з жахливими умовами утримання. Після процедур тварин відпустили, а ті жахливі умови, в яких були собаки, не порушення, стверджують науковці. Собаки були переведені в це приміщення. Приміщення освітлене, як штучно, так і природньо. Це приміщення постійно прибиралося. Порушення обслуговування і утримання собак, порушень не було. Однак догану, як декан, так і аспірант отримали саме за порушення правил утримання. Це приміщення, кажуть, відремонтують до кінця року, а доти нас запевнили, тварин тут більше не буде. Між тим, зоозахисниця вже готує подання до Міністерства освіти. Каже, випадок такого утримання тварин в університетах України фіксує уже не вперше. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Іран випробував балістичну ракету. За даними телеканалу Fox News, йдеться про ракету середньої дальності «Шахаб-3». Вона пролетіла 960 кілометрів і впала у пустелі неподалік Тегерана. Запуск відбувся на тлі загострення ситуації в регіоні. Нагадаю, тиждень тому військовий корабель США знищив іранський безпілотник в Ормузькій протоці, коли той підлетів занадто близько до судна. Раніше у тому ж районі іранці знищили американський дрон. У відповідь Трамп навіть готувався вдарити по іранських військових об'єктах, але останньої миті передумав. Сполучені Штати відмовляться від ідеї санкцій проти Туреччини, якщо та скасує рішення задіяти придбані російські зенітно-ракетні комплекси С-400. Таку вимогу на прохання Трампа турецькій стороні передав сенатор Лінсі Греем. Нагадаю, контракт на постачання російських ЗРК був підписаний у грудні 2017-го. США попередили Туреччину як члена НАТО про негативні наслідки цієї угоди і вже вилучили Анкару із програми забезпечення американськими винищувачами F-35. А також підготували відповідний пакет санкцій. Його планували оприлюднити найближчими днями. Франція розробить потужну лазерну зброю для захисту своїх супутників у космосі. Про це заявила міністерка оборони країни Флоранс Парлі під час виступу на авіабазі ВПС поблизу Ліона. За її словами, захист французьких супутників – один із основних пунктів нової космічної стратегії країни.
На її фінансування до 2025 року збираються виділити близько 700 мільйонів євро. Парлі запевнила, Франція не братиме участі в глобальній гонці космічних озброєнь, однак пасти задніх теж не збирається. Нагадаю, два тижні тому президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення космічних військ. Палестина припиняє дію всіх домовленостей з Ізраїлем через знесення будинків. Про це заявив очільник палестинської автономії Махмуд Аббас на засіданні уряду. Нагадаю, Ізраїль почав демонтовувати оселі палестинців у Західному Єрусалимі в ніч проти понеділка. За місяць до того Верховний суд Ізраїлю постановив, що палестинці з веденням своїх будинків порушують заборону на розвиток населених пунктів. Пізніше знесення помешкань засудили Німеччина, Франція, Британія та Іспанія. Італія, аби стримати потік нелегалів, каратиме небувалими штрафами за порятунок мігрантів у Середземному морі. Відповідний законопроєкт підтримала нижня палата італійського парламенту. Йдеться про судна і організації, які без дозволу країни входитимуть у її територіальні води. Досі вони відбувалися штрафами від 10 до 50 тисяч євро. Якщо документ підтримає весь парламент, штраф сягатиме мільйона євро. Крім того, у порушників конфісковуватимуть їхні судна. Австрія оголосила міжнародний розшук російського шпигуна. Ігоря Зайцева підозрюють у секретній діяльності для російського ГРУ на шкоду Австрійській республіці. За інформацією видання «Кур'єр», росіянин пов'язаний зі справою 2018 року, коли поширили інформацію, що 70-річний офіцер австрійської армії 20 років шпигував на користь Росії. Нібито є докази його зв'язку з розшукуваним Зайцевим. Але сам Зайцев спростовується. Новинка архітектурного дизайну. Британці презентували екологічний будинок, який повністю можна переробити. Із чого виготовлений цей екодім? Дивіться далі. Повністю екологічний та продуманий до деталей. Корковий будинок здивує будь-кого. Такий корк-хаус група архітекторів звела в британському місті Ітон. Усі частини споруди можна зібрати вручну, а пізніше, якщо виникне бажання, і переробити. Що мені дуже подобається у цьому будинку, це тактильні відчуття. Усередині відчутний виразний запах деревини. Стіни дійсно теплі на дотик, акустика дуже м'яка, матеріал чистий та природний. Корок виготовляють із кори спеціальних коркових дубів, які ростуть на узбережжі Середземномор'я. Її знімають кожні 9 років. Розробники екобудинків використали матеріал, який будівельники відклали як непридатний. З нього робили блоки, які потім вставляли в інженерну конструкцію з деревини та сталі. Сировина преміум-класу йде на виготовлення корків для вина. Після цього залишається близько 75% невикористаного матеріалу. Його перетирають і термічно обробляють. Смола, яка міститься в корку, плавиться, і потім з цієї маси створюють міцні блоки. Головна особливість споруди – в простоті складання конструкції. Блоки, що лежать в основі будинку, розрізали за допомогою 3D-фрезерування. Для мене було важливо побудувати міцну та екологічну споруду. Вона зведена без клею або розчину. А це, своєю чергою, дозволяє легко демонтувати будинок. І ще одна особливість – ви зможете відновити цей матеріал знову, адже він є, так би мовити, біорозкладним. Автори проєкту виборюють шанс здобути премію Стерлінга. Це найвище визнання в галузі архітектури у Великій Британії. Чи виправдає проєкт сподівання авторів, дізнаємося вже всередині жовтня. Христина Швець, Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Румунії створять музей «Жахіть комунізму». Відповідний закон підписав президент країни Клаус Йоганіс. Експозицію розмістять у будівлі парламенту в Бухаресті. Вона розповідатиме про реалії соціально-економічного і культурного життя Румунії 45-89 років. Мета – інформувати загал про злочини комуністичного режиму. Фінансуватимуть музей із державного бюджету. Залізничний рух у Бельгії під загрозою через аномально високу температуру. Від спеки колії розпеклися до 55 градусів за Цельсієм. У небезпеці і сенсорні датчики, які передають у контрольне управління інформацію про місце перебування потягів. У ці дні залізничники вивели на роботу додаткові бригади для перевірки стану залізничного господарства. Черкаси у розпал літа мало не залишилися без пляжів. Через кишкову паличку комунальники заборонили купання майже повсюди. Що викликало забруднення, розповість Станіслав Кухарчук.
Кінець липня, а черкаські пляжі на диво порожні. Вже другий тиждень на вході відпочивальників зустрічають таблички про заборону купання. У воді виявили кишкову паличку. Щоправда, затятих пляжників це не лякає. Брати Андрій та Іван на пляжі мало не щодня. Кажуть, узбережжя спорожніло радше через похмуру погоду, аніж заборону купання. Від кишкової палички у хлопців свій антибіотик. Жарти. Це на симунті цілі. Ми на вітамінах. Вода, в принципі, чиста, пляж дуже чистий, недавно пройшов дощ. Саме в дощах і справа, запевняє заступник директора Черкаської дирекції парків. До узбережжя виведена центральна зливна каналізація з усього міста. Жодних фільтрів, каже чиновник, на цих трубах немає. Крім того, стоки в каналізацію незаконно скидають і жителі приватного сектора. Періодично, коли там, наприклад, течія трошки зупиняється, ця брудна вода, грубо кажучи, під час взяття аналізів показує перевищення показників. От на сьогодні перевищення втричі. При нормі, там, здається, в 5 тисяч, вона показує 15. У Дніпровській воді не лише кишкова паличка. Ще на початку літа метеорологи проводили аналіз води на вміст важких металів та хімічних сполук. Результати шокують. Перевищення граничної норми удвічі, а то й утричі. До того ж, прогрів води спричинив ще одне негативне явище – цвітіння синьо-зелених водоростей. Важкі метали, мідь, фенули – це не від того, не від синьо-зелених водоростей. Це все від скидів, від підприємств. Коли збільшується концентрація забруднюючих речовин у водоймі, результатом цього є збільшення синьо-зелених водоростей. Ці синьо-зелені водорості, в свою чергу, поглинають з води більше кисню і, як наслідок, починає гинути риба. Поки сюжет готувався до ефіру, Держпродспоживслужба оприлюднила результати нових аналізів води. І цього разу вони виявились більш втішними. Концентрація кишкової палички пішла на спад. Тож найближчим часом, допоки не задощить, на пляжах можна купатися. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Крижані смаколики у зоопарку Британського Бристоля рятують підопічних від спеки. Стовпчики термометрів майже по всій Європі досягли рекордних показників. Щоб допомогти упоратися із аномальною температурою, пінгвінам і папугам у звіринці видали воду та харчі у крижаних блоках. За словами працівників зоопарку, привчати тварин до нового меню довелося недовго. Замість скотобійні – на ферму. У Чернівцях мати з донькою рятують коней, від яких відмовилися господарі. Покалічених тварин відгодовують, лікують і навіть виховують. Їхнє нове життя бачили наші журналісти. Мамин красавчик, мамине золото, да? Ти мамин, да. Ти обнімаєшся теж, да? З обіймами і поцілунками Регіна Родигіна зустрічає свого улюбленця. Ворона придбала півроку тому. У нього були сліди на шиї. І у нього до сих пор, що вони пооставалися, видно, ну, їх не видно на камеру, але якщо рукою прощупувати, у нього ще помітні сліди бугри, що його... Не знаю, чесно, чим його білі. Зараз ворон живе у власному стілі, а від побоїв не залишилося і сліду. Рятувати коней Галина Родигіна, мама Регіни, почала 15 років тому. Свого першого жеребця, пригадує, додому привела пішки за 80 кілометрів. І він мене і покусав, і потаскав, і на ципури я за ньому їхала. І що, Боже, що я тільки не з'їла з тим конем, але я його не кидала. І він мені другом був. У кожного коня своє стіло і навіть ділянка на пасовиську. Та перш ніж тварина вийде у світ, на неї чекають водні процедури. Поділимо там. Кожний почувшись сюди, моє вчивав сюди капити. Зараз у Родигіних восьмеро дорослих коней та три поні. Часто признатися... Це дійсно колосальний труд, що біля них працювати і що їх прокормити. Зараз у нас на території знаходиться їх 11 коней. І ми вже з мамою вже маємо зараз заготавлювати сіно. Пориться з худобою Родигіни удвох, а допомагають їм волонтери. Було велике прибирання, коли ми забрали біля 15 волонтерів наших з Чернівців, для того, щоб покосити їм траву, прибрати, побілити в конюшні. Все, що є в людей, вони можуть туди принести, а за це покататися і поспілкуватися з цими тваринами. Коні так звикли до людей, що навіть позують на камеру. Давай ножку. Дай ногу. Дай, не фиркай. А, ну да, ну цю, ну, звісно. Окрім коней, в господарстві є також осел, більше десятка кіз, собаки, шиншили, павичі і кури різних порід. Господині говорять, мріють побудувати для тварин спільну ферму.
От як люди мріють, щоб построїти будинок, посадити дерево. Так само і ми з мамою. Не те, що плануємо собі зробити фасад хати, ми плануємо, щоб зробити конюшню. Найближчим часом на фермі з'явиться ще один кінь. Господарі продають його, бо вже не мають сил доглядати за худобою. Для нового вихованця благодійниці вже підготували стійло. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Як розвиватимуться події о 17:40, розкаже Олексій Фадєєв, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.